неспокійна ніч та ранок були на Брянщині. Місцеві пабліки та російські ЗМІ повідомляють, що в Кринцях у Брянській області в Російської Федерації вночі не встановлені БПЛА атакували нафтосховище. Місцева влада поки мовчить, а от жителі Брянщини вже діляться у соцмережах своїми емоціями та відео. Оля кричить, ко мне едьте. Эвакуировались. Вокзал эвакуируется. Я волнуюсь, что мы газ перекрыли, а в хате не перекрыли. А, говорит, это ничего страшного, Игорь сказал. Оно уже все, это люд. Оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пи***ц, Люда. Ты в курсе? Нет, нет, Вика, нет. Нет. Не говори так, ничего нет. Все мимо нас идет пока, не волнуйся. Не волновайся. На Росії у Білгородській області в місті Старий Оскол напередодні ввечері місцеві спостерігали яскраву пожежу на електропідстанції в локомотивному депо. У МЧС запевнили, нічого страшного не сталося, просто відбулося коротке замикання без подальшого поширення. А у нас там що, підстанція? Да. Горить? Думаю, ребенок у нас... Выключить надо. Полностью в доме электричество выключить.